Вітаю! Ви дивитесь IT для вашого бізнесу. Програму про те, як сучасні технології можуть збільшити прибутки та полегшити життя підприємцям. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як правильно застосувати бігдата, аби легше жилося і працювалося? У рубриці IT-грамотність розкажемо про відомі, але мало зрозумілі терміни. Окрім цього, розкажемо про досягнення світових винахідників, гаджети, які точно вас здивують. Дані – це актив компанії, про це пише Forbes. Здавалося б, як звичайна інформація може бути активом, адже бізнес отримує її щодня. Фахівці довели, якщо правильно відбирати й аналізувати дані, можна примножити прибутки. Бізнес потребує даних. IT обеспечує доступ до цих даних. Ізоляція бізнесу від даних приводить до того, що в нужне время, в нужний момент – бизнес не способен принять решение, поскольку у него нет доступа к данным. С другой стороны, бизнес, приходя к IT, требует здесь и сейчас. IT не может сделать это прямо здесь и сейчас. Поэтому IT должно предполагать то, что, с чем придет бизнес, с каким запросом. Поэтому вот эта совместная работа является крайне важной. Якщо раніше компанії користувалися системами внутрішнього обліку, купівель, повернення, каналів залучення клієнтів і складів, то сьогодні цього замало. Аби мати хороший прибуток, варто збирати інформацію не лише з внутрішніх, а й з зовнішніх джерел. В епоху інтернету і цифрових технологій, коли кожен другий бізнес є в онлайн, обсяги даних у сотні разів перевищують інформацію з реального світу. Наприклад, усього один покупець в інтернет-магазині несе масштабний багаж інформації. Як він поводить себе на сайті, на що натискає, чим цікавиться, як здійснює покупку та багато іншого. Дослідити усе це людина фізично не може. На поміч створили технології, зокрема бігдата, яка не лише збирає усі дані докупи, а й виділяє важливу для бізнесу інформацію. Производство, оптимизация цепочек поставок, переопределение того, что вы предлагаете, на каких рынках вы предлагаете, потому что данные открывают новые рынки или создают ниши в старых рынках. Это означает, что практически в любой индустрии вы можете использовать преимущество грамотной работы с большими данными. Технологія виконує три основні задачі. По-перше, відповідає за зберігання і управління даними. При цьому їхні обсяги можуть перевищувати сотні терабайт або петабайт. Бігдата організовує неструктуровану інформацію і аналізує її. Як результат роботи, генерує аналітичні звіти і пропонує рішення. Ця технологія доцільна у будь-якій галузі. Есть фильм с Брэдом Питтом, вы наверняка знаете, «Человек, который изменил все». О подборе бейсбольных игроков методика математических исчислений. Это уже, наверное, была первая такая иллюстрация как бы, применения решения Big Data. Фільм втілили у життя, зокрема на чемпіонаті світу з футболу. Німецька футбольна асоціація спільно з САП розробили рішення, яке дозволило обробляти величезні обсяги інформації в режимі реального часу. 8 камер, розміщених довкола поля, знімали окремих гравців. Спеціальна програма створювала статистику футболіста, яка його швидкість, динаміка, час із м'ячем та інші. На основі отриманих даних формували рекомендації для селекціонерів, тренерів та самих гравців для того, аби максимізувати і персональну продуктивність, і продуктивність команди. Обсяг інформації, яку обробляла програма, дуже великий. Приблизно як ті дані, які отримують щодня регулятори в країні. Наприклад, центробанки. Лише НБУ отримує понад 5400 звітів від кожного комерційного банку на рік. Ця інформація не структурована, а тому регулятор не може виносити ефективні рішення. Ми, к сожалению, используем эти административные меры, в том числе потому, что мы закрываем те loopholes, да, или там те проблемы, которые есть у других регуляторов рынка, таких, как фискальная служба, таможня, финмониторинг, другие
которые в своих собственных отраслях или в своей собственной зоне ответственности не выполняют до конца те функции, которые необходимы для предотвращения, например, отмывочной деятельности, ухода денег за рубеж, нелегального импорта. И вот здесь очень важно понимать, что анализ данных здесь есть на пересечении банковской информации, той платежной информации, которая есть у нас, информации таможни, в данном случае вопросы пересечения границы и всей документации, которая с этим связана, не только отчетной информации, но и большого количества документации внутри, это касается фискальной службы, финмониторинга, да, как бы здесь есть огромнейший объем информации, с которым никто еще не научился работать в Украине. Бігдата у держструктурах не лише спрощує завдання працівників, а й робить систему більш прозорою. Це доводять вдалі приклади застосування технології у світових центробанках. З її допомогою вони мають змогу аналізувати не лише усі внутрішні дані, а інформацію ззовні. Сбербанк в онлайн-режимі таке робив, достатньо, як я бачив, це кілька років тому. Для нас интересны социальные сети. Да, социальные сети с точки зрения того, как один из инструментов системы раннего реагирования для того, чтобы вытаскивать информацию о том, что где-то кто-то начинает говорить о том, что в банке появились какие-то проблемы. Аналіз поведінки людей у соціальних мережах не завадить жодному бізнесу. Знання про те, як відгукуються про ваш товар, можуть стати приводом до прийняття правильних рішень в компанії. Фахівці підрахували, кожну хвилину у світі створюється майже 100 тисяч твітів, 11 мільйонів повідомлень, близько 700 тисяч пошукових запитів в Google і 168 мільйонів електронних листів. Если сравнить человека и машину, у человека существует интуиция. Но данные обеспечивают огромный массив информации, с помощью которого человек может принять более взвешенное решение. Поэтому в будущем вот прагматический подход, когда данные будут в центре, в ядре компании, я думаю, это будет то, что мы будем наблюдать среди многих компаний. Хотя роль человека и интуиция, лично мое мнение, будет оставаться все еще очень важной. Експерти прогнозують, у майбутньому компанії прийматимуть більше прагматичних рішень через розвиток аналітики. За оцінками компанії IDC, технології великих даних будуть рости в 6 разів швидше, ніж IT-індустрія в цілому. У 2017 році ринок досягне 35 мільярдів євро. Технологія бігдата приносить конкурентні переваги бізнесу. Вона спричиняє ріст трафіку, чим збільшує прибутки. То що ж таке великі дані мовою айтішників? Розберемо у рубриці «Грамотність». Великі дані або англійською Big Data в інформаційних технологіях – це серія підходів, інструментів і методів обробки структурованих і неструктурованих різноманітних даних великих розмірів для отримання результатів, які легко сприймаються людиною, є ефективними в умовах неперервного приросту, розподілення по численних вузлах обчислювальної мережі. До основних переваг використання технології Big Data можна віднести – отримання якісно нових знань за рахунок комплексного аналізу усієї інформації у єдиному аналітичному сховищі, розширення функціональності існуючих інформаційних систем підтримки бізнесу та збільшення ефективності використання апаратних ресурсів серверів. Далі традиційна рубрика «Девайси». У ній розповідаємо про сучасні гаджети, які ще не потрапили на полиці магазинів, утім вже встигли здивувати прогресивний світ. Ранкова кава у ліжку, не встаючи з нього – це реальність, а не мрія. Канадці розробили кавоварку, яка сама варить ваш улюблений напій. Цей пристрій – чергове доповнення розумного будинку. Керувати девайсом дуже просто – через додаток на смартфоні. На ньому ви можете обирати крупність помелу зерен та об'єм готового напою. Через 2 хвилини ваша кава буде готова. Уся машина важить 3 кілограми. Вона складається із резервуару.
резервуару для води, об'єму якого вистачає на 5 чашок кави, ємності для зерен, млинка і вбудованого фільтра. У комплекті із кавоваркою йде чашка на 300 мл. Продаватимуть Aroma з літа цього року. Тепер кожен може стати науковцем. Перший інноваційний, професійний та доступний мікроскоп створили винахідники зі Швейцарії. U-Pick – розумний девайс, який працює у команді зі смартфоном. Він плаский і тонкий, може вміститись у гаманець. Корпус мікроскопа залізний, водонепроникний. Його вага складає 55 грамів. Усе, що потрібно зробити – прикласти U-Pick до камери телефона і покласти його на об'єкт, який хочете дослідити. Восьмеро наближений предмет відобразиться на екрані смартфона. Картинку можна рухати, збільшуючи і зменшуючи зум. Такий гаджет стане у нагоді науковцям, студентам і школярам. Він працює зі смартфонами на базі iOS і Android. У продажі інноваційні мікроскопи з'являться у червні цього року. Найменший у світі ліхтарик вигадали у Сан-Франциско. Його довжина усього 30 мм, важить лише 6 грамів. При цьому він не поступається більшим ліхтариком за потужністю. Буллет може світити 100 тисяч годин без зупинки. Його особливість – зовнішній вигляд. Форми ліхтарика повторюють форми кулі для пістолета. Винахід також виготовлений із алюмінію. Причепивши буллет до ключів, ви ніколи не згубите його. Пристрій продаватимуть з літа цього року. На цьому все. Ви дивилися IT для вашого бізнесу. У студії була Анастасія Кулібаба. Будьте в курсі всіх технологічних новин. Стежте за нами на сайті fbc.net.ua та у кабельних мережах. Побачимося!